Емоції прекрасні, зала чудова. Я вдячна всім за підтримку. Зі словами журі не згодна до кінця, тому що вважаю, що саме пісня з етномотивами і з українською мовою має як найкраще представити країну. І ще з таким меседжем, який я вклала, що ми сильні. Я хочу, щоб нас бачили не плачущими, не танцюючими, не легковажними, не агресивними, а сильними. Це зараз дуже важливо для нас. Тому саме така пісня має бути на Євробаченні. Основний меседж в українському тексті, так? Це таке певна мантра, певна молитва. А англійська мова розшифровує меседж пісні. Там сказано про те, що подумай, хто ти є, на якій землі ти живеш, яка твоя пристрасть, не ховай своє обличчя, будь тим, яким ти є, і вір в свою давню силу. І незважаючи на те, що ми всі різні, як квіти, ми всі сильні, і ми можемо об'єднатися заради великої мети, заради великої сили. І я хотіла англомовним текстом розшифрувати цей меседж для європейців. А ми помітили, що на бек-вокалі у вас був Константин, правильно? Він був в групі підтримці. Я не люблю це слово бек-вокал. Добре. Він був серед вокалістів найкращих України, які стояли зі мною, грали на інструментах, він підтримував. Скажіть, як вам його виступ на першому фіналі? Я дуже вболівала за нього, і я познайомилася з ним тиждень тому. І запросила його до своєї команди. Тобто ви почули, як він співає, так. І запросили його до своєї. Я чула давно, як він співає, але особисто була нагода тільки тоді познайомитися, і я одразу його запросила, і він одразу погодився. Пропонує його чесність, і його справжність, і його унікальність, тому що, вибачте, в цьому році дуже багато клонів. А мені завжди, як музиканту, хочеться робити унікальну музику. І Костя так само робить унікальну музику.